рамках нашого вебінару. Учасників, яких вже чимало я бачила. В мене ще раз прохання відразу відключити мікрофони і відео, щоб ці звуки не з'являлися в нашому ефірі, яке таке слово. І в нас сьогодні вебінар з дуже... Ну, як по мені, чудовою темою про те, як любити себе, бо що таке екологія ставлення для себе? Це як себе полюбити, так, пані Діано? І про те, любити інших. Тобто це, щоб було всім нам було добре, і з іншими, і самим собою. І два слова, хто проводить, а після того я передаю моїй колезі слово. Ми колеги з пані Діаною, мені також приємно, бо хоча так, такий спосіб у нас є кооперація, співпраця. Ми разом працюємо в Київському університеті імені Бориса Грінченка на кафедрі освітнього лідерства. Ми психологи, кандидати психологічних наук і там все інше, ви це можете прочитати на слайдах. Але головне, ми люди, які захоплені психологією, захоплені своїм спілкуванням з нашими слухачами, підвищення кваліфікації і вже захоплені таким способом проведення вебінарів. Пане Діано, я вам слово і до вас тільки питання. Мені вам слайди допомагати робити, чи ви все будете самостійно робити? Слайди потім вам, щоб я допомагала вам? Можете, да, можете. Добре, тоді я буду допомагати, щоб ви зручніше було. Вам слово, ваш початок, і ви можете починати. Шановні колеги, екологічне ставлення до себе та інших як запорука стресостійкості. Сьогодні саме ця тема. Мої колеги, от Олена Леонідівна і пан Волошин, і Ольга Васильівна Хмельова на попередніх вебінарах говорили, багато розповідали, порад навчали, показували, що стосується психофізіології. І згадували про те, що для людини важливо мати баланс і психофізіологічна, і емоційна сфера, і когнітивна, розумова. І от сьогодні ми з вами трошки про емоційну сферу і трошки про когнітивну пізніше. І перше, що хочеться сказати, всі ми волею такого його періоду потрапили в ситуацію стресу. І стрес, він дуже негативно впливає на нас. Що таке стрес? Це реакція організму і психологічної сфери людини на стресогени, викликані якимось сильним впливом. І розрізняють чотири види стресу, основних чотири. Це нервово-психологічний, інформаційний, організаційний і психологічний. Так от ми з вами зараз охвачені всіма цими видами стресу. Одночасно вони всі діють. І нервово-психічний є, тому що ми звикаємо жити до нових умов, до таких, яких не жили раніше ніхто з нас в закритому просторі. Часто на голові один одного. І часто дратуємося, тому що ну, не просто так проживати цей період. Інформаційний стрес, те, що сиплеться на нас з екранів телевізору, з інтернету, радіо, негативна інформація, страшна, яка залякує багатьох людей, і хто піддається саме цьому, безумовно, йому важче переживати цей період. Організаційний, ми з вами живемо по-новому. В нових умовах, нова організація всього життя, всієї життєдіяльності, всього життєвого простору. Теж приходиться змінюватися, підлаштовуватися. Ну і професійний стрес так само. Ми звикли до одного виду діяльності, знаємо там уже на своїх місцях, як риба в воді, кожен з нас. А тут ось мені, наприклад, приходиться вперше по-новому якісь свої професійні навички представляти колегам. І це все є впливи стресу. Далі, пані Олено. І я пропоную вам зараз зробити декілька вправ, практичних вправ. Для цього вам знадобляться олівець або ручка і аркуш паперу. І поки я буду розповідати про це завдання, візьміть, будь ласка, ці засоби. І я прошу вас
записати свій звичайний теперішній розклад дня. І от приблизний такий зразочок, я навожу в цьому слайді. Пропишіть, будь ласка, о котрій ви піднімаєтесь. Тут от 8 годин, а хтось, можливо, в 6 стає, а хтось о 10, я не знаю. Єдине, щоб я вас попросила, пишіть щиро, відверто і чесно, бо ви робите це тільки для себе, виключно для себе, цього ніхто не буде бачити. От. Далі такими блоками ранковий туалет, сніданок, а потім, можливо, робота, у всіх по-своєму влаштовано. І такими частинками пропишіть розклад вашого дня звичайного. Щоб далеко не ходити, можна взяти вчорашній день, де все, якби, ви пам'ятаєте гарно. Я вам даю всього одну хвилинку на це, тому будемо, давайте, компактними, щоб ми все встигли за той відведений проміжок часу, який нам дозволяється в сьогоднішньому. Пані Діано, можливо, поки люди пишуть, ви щось розкажіть взагалі про розклад дня, чому це там чи важливо, чи доречно, щось ваші спостереження як фахівця. Ну, щоб вони просто чекали. Добре, я скажу, чому це важливо. Насамперед, це нас організовує, тому що у нас був з вами спланований ритм життя. Ми вставали, ми кудись рухались, ми кудись йшли, у нас були цілі, завдання, ми їх виконували, пов'язані вони були і з роботою, і з сім'єю, з чим завгодно там. От. А зараз все інакше. І люди можуть, я не кажу, що це всіх стосується, можуть зависати і проходити дні в такому підвішеному ніби стані. І особливо, коли ще людина слухає дуже багато інформації з приводу коронавірусу, то це додає негативних переживань. І розумієте, і це нас заганяє ще більше в стресову ситуацію. І я б хотіла, щоб ви просто подивилися, як у вас влаштовано. Поки що це така маленька діагностика свого дня. Так. Пані Діано, тобто розклад дня – це те, що дозволяє нам триматися на плаву, коли в бурхливому такому океані, коли все змінюється, хоча просто дня нас робить якийсь певний структуру, хоч якусь структуру і хоч якось нас повертає до життя, не відриває повністю життя від стабільності, певне життя. Стабільності, хоча б у розкладі дня. Я не почула все, що ви сказали, але я погоджуюся з вами наперед. От, зараз просто подивіться, як у вас влаштовано, бо є люди, які переживають стрес, знаєте, ніби сховавшись в норку. І над ними висить весь негатив, і вони не знають, що з цим зробити. І от перший крок, давайте подивимося, як у вас влаштований день. Практична ваша діяльність в цих умовах, в яких ми всі потрапили. Я думаю, що ви вже написали. І далі у мене прохання, наступний слайд, прохання записати таким списочком, переліком, про кого ви турбуєтеся. Це наступне завдання під цим розкладом, так, через кому. І я точно знаю, що хтось з вас напише, що він турбується про дітей, про чоловіка чи про дружину, про батьків. Ну, у кожного по-своєму. Якщо є у вас домашні улюбленці, то безумовно ви турбуєтеся і про них. Тому, будь ласка, всі теж запишіть цей коротенький списочок. І хвилинки я вам не даю, я думаю, що ви вже написали, поки я це розповідала. Переходимо далі. Повертаємося назад. Назад. Ще назад? Отут залишаємося. І тепер у мене запитання до вас з приводу першого завдання. Дайте відповідь для себе. Не думаю, що ми встигнемо в чаті все перечитати, але просто для себе дайте відповідь. Чи у вас в цьому розкладі дня виділений час для себе?
І якщо він виділений, це дуже добре. А про якість цього виділеного часу ми поговоримо трошки пізніше. А тепер щодо вашого списочку. Про кого я турбуюся? Мені цікаво, знову відповідь ваша на таке запитання. Скажіть, будь ласка, а в цьому переліку є ви? Там стоїть я, ваше я, що ви турбуєтесь про себе. Якщо є, дуже добре. А за цим буде стояти таке питання, а на якому місці ви себе поставили в цьому переліку? Кожен вирішує сам, звичайно, але підказочку як психолог я теж можу сказати, що бажано, щоб ви були там десь в першій половині цього списку, а ще краще, якби на першому місці. Чому? Ми теж про це поговоримо далі. А тепер наступне наше завдання, наступний слайд, і я попрошу вас написати списочок улюблених своїх справ. Перелік, правильно говорити, те, що ви любите робити найбільше, те, що приносить вам задоволення, те, що вас оздоровлює, те, що вас надихає, те, що вам дає ресурс, конкретні ваші справи. Ну, наприклад, поки ви пишете, я так чуть-чуть якісь такі намітки. Хтось любить читати. Хтось любить гуляти на природі, хтось любить відвідувати театри, концерти, хтось любить ходити в сауну, хтось любить кататись на велосипеді, займатися спортом, хтось танцює, співає, хтось займається рукоділлям, у когось якесь є неймовірне хобі, яке ми навіть не знаємо там. От, хтось любить робити покупки, отримувати від цього задоволення. У кожного може бути своє. Головне, щоб ці справи були реальними. Ми можемо зараз з вами мріяти про будь-які речі, і окрім коронавірусу, у нас багато таких загальних проблем, про які ми переймаємося. Але зараз акцент саме на собі і на своїх улюблених реальних справах. Написали? Сподіваюся, що ви справилися з тим завданням. Щось я вам там пропонувала, так накидала, але ж я не знаю всіх ваших улюблених захоплень. У когось рибалка може бути, у когось там ванна з аромамаслами, прослуховування улюблених співаків, груп улюбленої музики. От. А тепер я хочу попросити вас, щоб ви із оцього переліку, з вашого, обрали саме те, що ви зможете робити в цей період, в період карантину. Так прямо, чи введіть кружечком, чи поставте там галочку, чи хрестик. Бо якщо ми любимо гуляти на природі, зараз це неможливо. Якщо ми любимо відвідувати театри, концерти, музеї, зараз це неможливо. Але можливо в цьому переліку є ті речі, які ви любите робити найбільше. Проаналізуйте зараз свої ці справи. Чому я на це звертаю увагу? Тому що вважаю, що улюблена справа, вона приносить дуже багато позитивних емоцій. І саме це про емоційну сферу. Я приклад такий хочу привести, свій особистий, я про це розповідаю скрізь. Я дуже люблю вишивати. І в один період часу було дуже багато повідомлень якось і по телебаченню, і в пресі про те, що люди, які вишивають, вони там щось здобувають, якось там гармонізуються і так далі. І мені стало цікаво, я хотіла знайти ключик, сам механізм, як же це відбувається. І знайшла відповідь в роботах Сергія Рубінштейна, був такий російський, потім радянський психолог. Так от він стверджував, що рух в психології творчості зумовлений емоцією. Тобто танцівниця танцює, балерина, вона своїми рухами нам передає ту емоцію, яка потрібна по лібретто спектаклю, і ми розуміємо її. Ну, от, а я переклала це на свій улюблений вид діяльності. І ви знаєте,
Я роблю рух рукою, так? Я вишиваю. Мені подобається те, що я роблю. Чому? Малюнок я вибирала сама, чи орнамент, кольорову гаму сама. Я роблю рух, я наближаюся постійно до завершення. Мене це радує. І я в цей період отримую позитивні емоції. І от якщо уявити людину у вигляді глечика, от такий пішнянський красивий тут є глечик, у якого є один секрет, відкривається дно, то можна провести таку аналогію, що вишиваю, да, людина наповнюється позитивними емоціями. Одна за другою все більше, більше, більше. Негативні емоції тиснуть на, вибачте, позитивні емоції тиснуть на негативні, негативні тиснуть на дно, дно відкривається і негативні емоції зливаються. І людина наповнюється позитивом. Це є процес катарсису, це є процес очищення. І саме цей процес допомагає хворій людині видужати, а здоров'ю згармонізуватися. Це є відновлення себе із середини. І ще є важливий момент про те, що коли ми, ну от на прикладі вишивки, да, коли людина вишиває, вона в цей момент не думає ні про що інше. І якщо уявити голову людини як комп'ютер, начинений різними програмами, то спрацьовує одна програма, три хрестики вниз, два вправо, чотири по діагоналі, і відступають будь-які думки. Всі програми переключаються. І в цей момент теж відбувається посилення гармонізації людини, посилення гармонізації емоційної сфери людини. От. І це теж допомагає нам дуже в тому, щоб навести лад всередині. Наступний слайд. Наступний слайд буде говорити про, трошки зачепимо про трансактний аналіз, в якому основними виступають дитина, дорослий і батько. У кожної дорослої людини є ці три іпостасі. І от дитина відповідає завжди за бажання всередині нас. Батько все контролює. Він заперечує, і він такий строгий, і у кожного з нас, мабуть, є такий цензор. І дорослий. Дорослий – це вже той, хто приймає рішення. Наприклад, дитина хоче, каже, морозиво хочу. Або то каже, яке морозиво, ще рано, ще холодно, почекай. А дорослий вже приймає рішення послухатися дитину свого бажання, чи послухатися батька всередині себе, і виходячи з цього приймати рішення. Так от, у дорослої людини найбільше працюють всередині нас дорослий і батько. Да, ми щось заперечуємо, ми щось контролюємо і ми приймаємо рішення. І саме забіжена частинка – це дитяча частинка. Це та частинка, яка відповідає за наші бажання. Тому що нам ніколи задовольняти якісь такі, ну, можливо, нам здається на перший погляд, несуттєві речі. А насправді тоді страждає наша душа, бо аналог оцієї дитинки всередині нас – це наша душа. І якщо ми задовільняємо якесь бажання, то згармонізовується ця частина, і вона впливає на гармонізацію всіх цих трьох частин. Так от, коли ми займаємося улюбленою справою, насправді, ми теж себе згармонізовуємо ще і з цього боку. І от мені хочеться сказати, що мої роздуми в цьому плані завели мене далі. І я стала думати, а що ж відчувають люди, які малюють, наприклад, або співають, або танцюють, от, або навіть рибалять. Вони всі відчувають те ж саме. Вони наповнюються позитивом. І всі ось оці три моменти, які я вам розповідала, вони всі слугують тому, що людина заспокоюється, загармонізовується, наводить лад у себе всередині. От. І та людина, що танцює, от вона в даний момент думає,
як в неї права ручка, як ножка, куди повернути. І ви знаєте, так само відступають всі програми, і працює тільки одна ця програма. Людина, якщо любить це робити, то вона отримує теж задоволення, вона отримує позитивні емоції, і це сприяє покращенню її внутрішнього стану. Я зараз вас не закликаю всіх почати вишивати, ви розумієте, а я навпаки закликаю вас, щоб ви у своєму списочку побачили ту улюблену справу свою і розуміли, що саме вона вам може допомогти. Та, яка для вас підходить найбільше. І люди мистецтва, вони можуть допомогти собі, звичайно, тільки своїм мистецтвом, можливо, чимось ще іншим. Дуже вдало в цьому плані фізкультурникам, які займаються спортом, і вони можуть через зняття зажимів м'язів знімати будь-які стреси. От розумієте? А у нас можуть бути у звичайних людей якесь хобі, яке може нам допомогти саме пережити ось ці складні моменти. Крім емоційної сфери, прошу вас далі, що ж можна порадити далі? Що може стати нам в пригоді, які психологічні способи самодопомоги. З чого почати? Перше – це розвантаження. Можна спробувати зменшити цей кнут, делегувати щось, розділяти відповідальність, ставити реалістичні цілі, критично розглядати ті очікування, які маєш, або просто влаштувати гарний час для себе. Я так маю не зачіпати гендерні нюанси, але розумію, що на жінці може бути дуже багато зараз домашнього, і вона не домашніх справ, і вона не має можливості якось в силу обставин переключитися, тому ось ці поради можуть допомогти саме справлятися з ситуацією. Далі, пані Олена. Пані Олена. Є. Наступний слайд, будь ласка, таке прохання, да, або порада. Розсортуйте свої справи за принципом, що важливо, що не важливо, що подобається, що не подобається, що терміново, а що не терміново, що я зможу зробити самостійно, а для чогось я повинна попросити допомогу. Йдемо далі. І тоді у вас всі весь масив тих справ, які ви повинні зробити, розкладеться по поличкам, і вам легше буде їх сприймати і робити потім. Що ще можна порадити? Профілактичні заходи, такі звичайні, підтримка свого здоров'я, регулярні заняття фізичними вправами або танцями, чи йогою, хто що любить, кому що близько. Але це от про зняття фізичного напруження із м'яз. Оволодіння технікою розслаблення, медитація, самоновіювання, оголотогенне тренування – це ті речі, про які розповідалось в попередніх семінарах. Наступний слайд. Відвертість новому досвіду, уміння не поспішати і давати собі досить часу для досягнення позитивних результатів. Справа в тому, що ми постійно, нас вимагає зараз час постійно змінюватись, постійно бути гнучками, під щось підлаштовуватися, опановувати нове. І зазвичай у своїй традиційній роботі ми точно знаємо вже всі алгоритми, як що виконується і що за чим йде. А тут усе по-новому. Якщо ми беремося, отак як у мене, наприклад, новий сьогодні досвід, а от і зразу, мабуть, я розумію, що не все вийде, а от, і це нормально, ми ж всьому вчимося. Не намагатися бути найкращим завжди і усьому. Відмова від непотрібної конкуренції – це теж буде нам слугувати зняттям стресу. Читання не тільки професійної, але й іншої літератури, просто для свого задоволення, без орієнтації на користь. І зараз би я порадила б читати якусь легку літературу, таку, знаєте, жанри комедії. Кожен обирає, звичайно, сам, але не трагедії, не щось важке.
участь в онлайн-семінарах, конференціях, де надається можливість зустрічатися з новим досвідом. Ось це дуже важливо, і ми цим з вами займаємося зараз. Ну і хобі, яке приносить задоволення, ми вже про нього говорили і про вплив його. Точно розраховувати і обдумно розподіляти за часом інтелектуальні і фізичні навантаження, тобто змінювати роботу, вид діяльності, застосовувати перерви, але не просто так, а краще для відпочинку, реабілітації, релаксації. Йдемо далі. Пані Олена, що ще цікаве виплило в цей час? Розвивати сітку самопідтримки. Особливо важливі колеги і друзі, які мотивують і надихають вас, примушують вас сміятися. От раніше я своїми друзями, ну, скажу вам, до карантину ми не обмінювалися часто так у Вайбері якимось посланнями. А в цей період кожного дня, абсолютно кожного дня, хтось щось комусь присилає в Вайбері, якісь комедні відео, анекдоти, жарти. І це все підтримує. Підтримує нас. Гумор – найкращі ліки від стресу. Пані Олена? Харчуйтесь відповідно своїм потребам. Ну, ми, звичайно, про це знаємо. Але зараз дуже багато від жінок таких побоювань відносно того, що ми можемо так змінити форми своєї фігури. І це залежить від того, що ми в закритому просторі постійно знаходимося і часто буває знімаємо стрес за допомогою їжі, отримуємо ці позитивні емоції. Але варто тут нагадати, що можна організувати собі такий раціон, який дозволить підтримувати баланс, необхідний для цього нашого стилю життя, в який ми зараз попали всі. Наступна. Поради. Яка б не була завантаженість роботою і сімейними проблемами, присвячуйте час собі. Виберіть кусочок часу в той розклад, який ми виконували на самому початку. Обов'язково вставте якісь години, присвячені тільки собі. Обирайте той час, який вам зручно, ті години, які вам підходять найкраще. Але цей час варто потратити на себе з користю. І це можуть бути розслаблення, відпочинок, читання книги, прослуховування музики, наведення ладу в своїх особистих справах або просто спостереження порожнечі. Але головне, щоб ви щось робили для свого відновлення. Далі. Ще про що варто в цей період наголосити? Постійно зосереджуйте увагу на світлих сторонах життя і надіях, які можуть поліпшити ваше становище. Це про те, що краще побачити бочку меду, аніж ложку дьогтю. Бо якщо ложка дьогтю у нас як фокус уваги, то вона буде передаватися на все наше самопочуття і на весь наш спосіб життя. Тому в будь-якій ситуації ми маємось давати бачити хороше. Нове правило, з яким я познайомилась зовсім недавно, і зараз ділюся абсолютно з усіма. Додавайте слово «але» після кожної негативної думки і відшукуйте щось хороше або корисне, що дала вам ця ситуація чи думка. Ну, наприклад, реальна була ситуація, пограбували машину. Чоловік розстроєний, а дружина йому каже, але ж машина залишилася. Ну, розумієте, позитивне є, і воно може бути навіть більш суттєве. Самодопомога дуже важлива. Це ставлення до себе, от в рамках нашого екологічного ставлення до себе. Повага більше у вас привилює чи зневага? Як ви до себе ставитесь? Самопідтримка є у вас? Скільки разів на день ви себе хвалите чи сварите? І кожен хай задумається. Бережне ставлення. Пам'ятайте, що ви у себе є поряд із іншими людьми. Приймати собі себе – це дозвіл бути собою. Хваліть собі, коли виходить те, що ви намітили. І підбадьорюйте, якщо щось не вийшло.
обов'язково наступного разу вийде. Важливо слухати себе, відчувати себе, берегти себе, приймати себе, виходити на свою потребу. Не тільки на бажання. Бажання – це трошки таке, яке на поверхні лежить. Але задовольняючи його, ми можемо виходити на свою потребу. Потреба більш глибока, гармонізації себе через бажання. І пам'ятати, що любов – це турбота не тільки про оточуючих, а й про себе. Турбуючись про себе, ви цим самим турбуєтесь про оточуючих. Це насправді, знаєте, як оте правило в літаках, коли мама повинна при постмажорних обставинах одіти спочатку маску на себе, а потім дитині. Коли вона спасе себе, то вона спасе і свою дитину. І от ми попали в цю ситуацію, теж варто на це звертати увагу. Якщо я згармонізована, збалансована, якщо я спокійна всередині, то, повірте, це буде передаватися і вашому оточенню, і вашим дітям, чоловіку, всім, з ким ви живете. Тому увага і акцент на собі має бути дуже серйозний. І це допоможе нам пережити все, що зараз от сталося. Знаходимо позитив, міняємося, будемо гнучкими, турбуємося про себе, ну, не забуваємо про інших. Я не зараз не про те, щоб ми стали такими егоїстами, а я в тій картинці, яка у вас є, і ви продіагностували себе, пам'ятали, що ви у себе є, і ви така ж важлива людина в вашій сім'ї, на роботі, де завгодно, як і всі інші важливі для вас люди. Я вам бажаю якомога більше позитивних емоцій, і ми їх можемо створити самі, ми можемо собі допомогти. І я вам бажаю в цьому успіху. Дякую. Пані Діана, я дуже вдячна за себе, за всіх слухачів, за такі дуже слушні поради, бо я, і ви казали, я посміхалась. Зараз ми трошки потурбуємося про себе, 3-5 хвилинок попити водички, вийти кому потрібно. В цей час я перезавантажу нашу вебінарну кімнату, і ми продовжимо вже про екологію ставлення до інших, бо ви вже почали про те говорити. Тобто ми не прощаємося, ми з вами за 5 хвилин. Ми продовжуємо наш вебінар. Зараз мені потрібно перезавантажитися. Чекаємо. Добре. Вебінарній залі. Так. Угу.